розумієте, навіть вже доведено згідно останніх стандартів, навіть не повітряним шляхом, а більше краплено і контактним. Тобто контактне краплено. Якщо людина здорова, в неї нема мокроти, їй нема чим, вибачте, чихнути, і вона не плює на вас, скажімо так, то їй не потрібна маска. Маска потрібна для людини, яка дійсно хвора. Ну, в приміщеннях все ж таки, де дуже багато людей, та велика скупченість людей, на всякий випадок маски можна надягати.